На Росії знову щось вибухає. 23 червня вночі у російському Курську пролунало два потужні вибухи. На відео чутно, як від сильного вибуху у автівках спрацювала сигналізація. Місцеві пабліки повідомляють, що, ймовірно, приліт трапився у районі залізничного вокзалу. Тим часом російська влада уже заявила, що, мовляв, це двічі спрацювала система ПВО. Збито безпілотник.